Вже 7 тижнів. Мільйони очей прикуті до легендарної сцени. Сцени, де можливі справжні диви. Це більше ніж шоу. Это что-то нереальное просто. Это счастье. Оно того стоит, чтобы дальше пойти. Минулої суботи зробити доленосний вибір судді довірили українцям. Нам доведеться відкрити результати глядацького голосування. Вашому безжальному вироку довелося скоритися чоловікові, який на «Х-факторі» відчував себе щасливим. «Х-фактор» залишає, на жаль, Яків Головко. Насправді, це для Якова взагалі останній кастинг в його житті. Це був один крок ризикований, який він зробив. І він вдався, і він був серед нас, і ми його втратили. І це було реально печально. Ком в горло подкатив. Жалко, що так. Глядачі втратили не лише співака, а й втратили людину. У здійснення мрії все ще вірять Ірина Дубцова та її стійкі підопічні. Тріо «Диверсія». Дайте лучше нам побороти, тому що нам ще є що сказати. Серега та його завзяті хлопці. Олексій Смирнов. Та Дмитро Сисоєв. Категорія «Парні» – лучшая в мірі. Болейте за нас в 7-му ефірі. Труженик, зритель, тебе моє слово. Голосуй за Сисоєва і за Смирнова. Ігор Кондратюк та його гордість. Аїда Ніколайчук. Та Євген Літвінкович. У мене є віра в перемогу. У мене є любов до глядачів, які підтримують категорію 25+. І в мене є дві надії, дві великі надії – Аїда і Жень. Сергій Сосєдов та його улюблениця Юлія Плаксіна. Пусть останеться кураж вот этот вот до кінця у Юлі. Кураж – это очень важно. Пориньте у музику їхніх душ. Міні-сімейка таких странних людей. Очень хороший. Можливо? Нельзя не любить таких. Таких искренних и настоящих. Тут. Нужно смотреть на сцену и восхищаться. Народжується. Вообще непонятно, кто идет. Легенда. Наша куча «Хочу» сольются в одно большое «Нате вам». Шоу «Х-фактор». Зустрічайте неповторна ведуча Оксана Марченко. Добрий вечір! Вітаю вас на шоу, де можливо все. Це «Х-фактор». От уже 7-й тиждень поспіль ми невідривно стежимо, як улюблені співаки натхненно б'ються за вашу любов. Це видовище не лишає байдужих. Не стане винятком і цей вечір любові. Адже шестеро найкращих разом зі своїми наставниками готові захоплювати вашу уяву так,
як ніколи до цього. А все тому, що сьогодні кожна пісня звучатиме зовсім не так, як ви звикли її чути. Але тим цікавіше. Пам'ятайте, Україна – батьківщина талановитих людей. Тож відкривайте серця і приготуйтеся дивуватися. А ще хочу сказати, що все, що лунатиме сьогодні на нашій сцені, лунатиме наживо. Неповторним вечір кавер-версії на X-Factor'і стане завдяки кавер-бенду «Юніті». Дякую. Але це ще не все. Можу собі уявити, скільки дівчат по всій країні радісно зараз зойкнуть від новини, яку я маю. Готові? Тримайтеся. Сьогодні на сцені X-Factor'у свою нову пісню нам презентуватиме ніхто інший, як найромантичніший хірург країни. Той, хто майстерно лікує жіночі серця без жодного скальпеля, самим лише співом. Звабливий ліричний Аркадій Войтюк. В одному я впевнена на 100%, сюрпризів нам сьогодні не бракуватиме. Я знаю людей, яким про все, що буде коїтись на сцені, відомо більше, ніж будь-кому іншому. Так, я маю на увазі четвірку наших невтомних експериментаторів. Запеклі суперники і вірні наставники своїх категорій. Зустрічайте судді шоу «X-Factor»! Сергій Соседо, Серега, Ірина Дубцова, Ігор Кондратюк. Серега, Ірина Дубцова та Ігор Кондратюк. Панове судді, вітаю вас. Мене щиро тішить, що настрій у вас бадьорий. Я б навіть сказала багатообіцяючий. А це запорука незабутнього вечора. Тож не будемо зволікати. Сергію, покласти початок нашому дійству випала честь вашій єдиній надії в тісі. Уявляю, як ви зараз нервуєте, адже для вас з Юлею цей тиждень був нелегким. Слухаємо вас. Да у нас каждая неделя непростая, Оксана. Здравствуйте и добрый вечер, дорогие друзья. Каждую неделю мы ищем что-то новое, работаем, выкладываемся. И все помнят, как моя блистательная поющая стюардесса выступила в прошлом эфире. Какая это была феерия, страсть и кураж. И, конечно, это от нее потребовало колоссальной отдачи. И Юля немного перетрудила голос. Ну, а вы как думаете, петь Пугачеву? А Юля ведь всех еще и порвала в том эфире. И так получилось, хотя я не люблю рассказывать какие-то больничные истории, ничего страшного не произошло. Просто Юля где-то половину недели больше отдыхала, чтобы восстановить голос. Но та песня, которая сегодня прозвучит, от нее, может быть, требовала меньше усилий, потому что это произведение другого несколько плана. Оно солнечное, оно яркое, оно задорное такое. И здесь Юля будет абсолютно в своей воде, да, или в своем небе, так скажем. Давайте просто послушаем
тот номер, который Юля приготовила. Я в этот раз меньше участвовал в создании номера, скажу я вам честно, меньше, чем в прошлый раз. Поэтому мне самому будет интересно, как эту всеми нами тоже любимую композицию сделала Юлия Плаксина. Встречайте! Меня разрывало вообще безумно, что я не знала, что уже сделать. Куда уже залезть, куда уже заскочить там для меня. Спасибо, родная. Наступної суботи ми знову побачимо на цій сцені Юлію Плаксіну. Два взрослых человека просто начинают скакать по сцене, как дети вообще, такие тынь-тынь-тынь-тынь. Несовместимость какая-то, когда видишь ее с экрана или на сцене, и в обычной жизни это просто. А це наша, знаю, фішка, це ми говоримо по-дитячому. Кіннер, кіннер. Кіннер, Так, она с виду сильная, все, такая боевая девушка. Она очень ранимый человек. Вот, Юль, ты правда, ты такая хорошая, ты, пожалуй, вот мало таких людей на проекте, вот, с которыми можно вот так вот посидеть и просто тупо помолчать. Сереженька Васильевич, у нас немножко неприятные вещи. У Юли катастрофа с горлом. Там вирусная инфекция, она сегодня петь не будет. Я розумію, що Юля стане Надія Сусідова, і він за нею буде триматися дуже довго. Але в мене є таке відчуття, що Юлія Плаксіна все показала те, що вона вміє. Давайте просто попробуєш себе в цій пісні почувствувати. Не по я, внутрішнім слухом. Ага. Давайте. Знаю, что мне нельзя, все говорят, что нельзя. Потерпи немножечко, чуть-чуть выздоровеешь сейчас и споешь. Зазвучала музыка сегодня на репетиции. И я понимаю, что, блин, не могу я, ну не могу. Ну не могу, все, дать ему микрофон. Они высоко забрались, и это то место, та позиция, с которой нужно очень болезненно упасть. Будучи вот в таком состоянии, натреснутом, что ли? Когда человек болеет, сложнее что-то доказывать. А мне прям еще хочется больше. Что вот я болею, а нате вам. Юлия Плаксина. Yesterday my life was filled with rain, sunny, smiling, me really is the pain, the dark, there's a gun, when I pride is a year, by my sunny one shy soul sins here, but sunny what so true I love you. Thank you for the
Юлія Плаксіна на сцені шоу «Х-фактор». Юля, на тебе було приємно дивитися. Мені здається, оця нестримна енергія, яка вирує в тобі, цілком могла б забезпечити світлом кілька міст-мільйонників. Як на мене, про кращий початок цього раунду годі й мріяти. Ігорю, а тобі як цей гімн непереможного оптимізму? Добрий вечір, Оксана. Добрий вечір, глядачі. Ні, ну, дивіться, реально я побував в дорогому кабаре, де все яскраво, де прекрасна, симпатична співачка. Співає, правда, я не знаю про що. І що таке «I love you», дивлячись в стелю, мабуть, це ти про сусідова. Це вона про мене, да, піла? Ну, ти чомусь на стелі сидів. Ні, я розумію, що пісня не наскільки глибока, як у Пугачови. Ну, тим не менше, я був на концерті Шер, Шер співає цю пісню. Мені не сподобалось. Мені не подобається, як Кілка переспівала цю пісню. Я стверджую, що ти заспівала свою версію краще, ніж оці дві співачки, які я навів. Серйозно. Абсолютно точно. Єдина проблема. Диви, я не піду на твій концерт, Юля. З двох причин. По-перше, я в цей момент буду на концерті Аїди. А по-друге, на твій концерт ці квитки купив Серега, розумієш, яка ерунда. Дякую. Іро, тебе Юля зігріла промінчиками свого сонця? Ой, Плаксіна, щоб всі так пели, коли болеють. От правда. Ну, що правда, то правда. І навіть прощаю тебе, що у тебе платье сьогодні краще, ніж у мене. Іди, Плаксіна. А ну, в тебе краще, Іра, ти що? Зараз це всі слышали, Ігор Васильович. Молодець. Дякую. Серега, ти завжди дуже серйозний і сконцентрований. Здогадатися, про що ти насправді думаєш, майже нереально. А нам би дуже хотілося зараз почути твою думку. А його порвало минулого разу, Плаксіна. Добрий вечір, уважаемые телезрители. Уважаемые зрители в залі. Уважаемая Оксана. Уважаемая Юля. Уважаемые коллеги. Добрый вечер. Я должен говорить правду и ничего, кроме правды. В этом эфире у нас осталось не так много эфиров до окончания нашего замечательного шоу, и поэтому настало время говорить правду. Юля, я очень восхищаюсь твоим талантом, и ты знаешь, что так было всегда. Но песни, которые тебе подбирает Сергей Васильевич Соседов, мне от эфира к эфиру скорее напоминают фоновую музыку. Понимаешь? Но от человека... Когда Пугачева была фоном, Бонием была фоном, ты мне скажи. Или Нино Катамадзе когда была фоном? Сережа, всегда. Да ты что? Но от что ты тогда слушаешь, прости меня, Господи? Ничего другого от человека кенгуру я и не ожидал. И порвало меня в прошлом эфире не ты, а Сергей Васильевич Соседов своей выходкой. Ну, в общем, если ты будешь и дальше исполнять такие песни, я не приду на твой концерт. Придет. Я надеюсь, что Сергей Васильевич будет выбирать тебе более яркие песни, которых ты достойна. Дякую. Сергею, я звернула увагу, що під час Юліного виступу ви і танцювали, і намагалися допомогти просто зі свого місця. Словом, емоції вас переповнювали. Що говорити, пісня-то яка? Пісня, яку пела і Елла Фіцджеральд, і Том Джонс, і Шер в початку своєї кар'єри, і Бонні М, звісно ж. Пісня стала візитною карточкою групи Бонні М. І як ми танцювали, хотів сказати, колбасились в совєтських дискотеках, в школі, да везде абсолютно. В то время, як це було здорово. І Юля воскресила во мне то время. Понимаете, артист настоящий вот должен уметь это делать, да? Нельзя вернуть любовь и жизнь, но я артист, я повторю. И вот Юля повторила во мне те воспоминания, те ощущения, которые я переживал. И это прекрасно, великолепно все было аранжировано. В стиле джаз-фанк мы решили сделать. Джаз и фанк. Фанк – это танцевальная разновидность в стиле соул. А что говорить? Все уже, по-моему, сказано. И Юля, мне кажется, выздоровела в этой песне и выздоровела на сцене, потому что сцена лечит на самом деле. Сцена лечит.
И, конечно, надо сказать огромное спасибо джаз-бенду, нашему коллективу сегодня, сегодняшнему, кто сопровождает выступление наших артистов. Кавер-бенд Unity. Да, и особенно саксофонисту прекрасному, прекрасному саксофонисту, который вытянул потрясающий проигрыш. Он очень сложный, там неудобная тональность для саксофона, и он сделал это блистательно. Браво вам! Дело в том, что Сергей Васильевич Соседов родился в музыкальной семье, и он раньше многих сверстников узнал, что такое сакс. Сакс – это секс. И секс здесь тоже был. Браво, Юля! Мы про Юлю. Дякую. Шановні глядачі, у тому, що тепла цієї сонячної дівчини вистачить на всіх, особисто я сумніву не маю. Але зараз я б хотіла, щоб своєю любов'ю і підтримкою ви огорнули її. Не забувайте телефонувати. 0900-102-001. А ще ви можете надсилати смс із кодом 01 на номер 7766. Але не поспішайте на допомогу просто зараз. Обов'язково дочекайтеся відкриття ліній для голосування. А станеться це після виступу останнього, шостого сьогоднішнього учасника. Юлю, бережи себе, терпіння тобі і сил. Будемо чекати, що ж вирішить глядачі. Хай щастить. Це була Юлія Плаксіна. Ігорю, минулої суботи твоя кремезна і досі непохитна команда втратила одного бійця. Як настрій сьогодні і кого із твоїх ми побачимо першим? Ну, настрій такий, що, звичайно, не відчувається одного бійця. Особливо це не відчувалося на репетиції. Яша, якщо ти дивишся сьогоднішній ефір, тобі привіт від мене, від Жені Літвінковича, від Аїди. А ми тебе ще побачимо 5 січня. Ну, а настрій бойовий. Нам треба змагатися з тими, хто сидить праворуч від мене. Прекрасними. Членами журі. Дякую. Та нічого. Сцена лічить, а суддєйство калічить. Я згоден з Сосєдовим. Зараз вийде на сцену артист, для якого сьогоднішній вечір кавер-версії, ну, в принципі, зайвий. Тому що він всі пісні робить каверними. Що таке кавер? Кавер – це переспів. Причому бажано по-своєму. Бажано в іншому аранжуванні і в іншому стилі виконання. Тут Іра Дубцова сказала, по-моєму, минулого ефіру, що Філіп Кіркоров створив фан-клуб Літвінковича. Ти пожартувала, чи це правда? Правда. Правда? Так. О, якщо це правда, тим більше. Ми сьогодні співаємо його пісню. І, до речі, я нікого не чув, щоб хтось переспівав цю пісню. І ця пісня, до речі, при всій повазі до інших пісень цього співака, мені найбільше подобається. Це моя слабкість. Зустрічайте. Для вас. Той, кого ви підтримуєте. Той, хто є суперечливим, але напрочуд яскравим. Знахідка третього сезону. Артист-вокаліст Євген Літвінкович. Я, конечно, за него пережила. Нам всегда было о чем поговорить и помолчать. Эх. Он умеет поддержать, умеет встрепенуть, так сказать, зарядить боевым духом. Потом, ну прекращай там плакать, ты что вообще, что это ты расклеиваешься, а? Ну возьми себя в руки, то есть вот такой вот. Мне кажется, у Литвинковича надо поучиться силе воли. Молодец. Парень крепкий орешек. А потом вот так, вот так, вот так, и вот так, и там и по-всяк, вот так, вот так. Спокойно умеет над собой посмеяться и сам себя умеет там подстегнуть или еще что-то, это нормально. То есть в юморе, он полностью в юморе. Не красота спасет, юмор спасет мир, однозначно. Я хочу запитать, ты песня подобаешься? Да, мне нравится песня. Все, и мне нравится. Значит, мы ему об этом клиента не скажем, пусть он сам это нам скажет. Евгений Литвинкович. Добрый день. Смотри,
Что ты можешь сказать про эту песню? Мне эта песня очень нравится. Тут приятное воспоминание и маленькая грусть, сожаление. Ну, грусть метра. Жень. Да. Человек в седьмом эфире, это метр уже метр. 57, попрошу заметить. Я просто хочу, чтобы він що ефір співав щось інше цікаве. Неправильный выбор, совершенно не. Просто это даже не раскроет Жень. Это слова взрослого человека, и это не просто пустышка какая-то. И тут есть что вспомнить каждому. Вот у нас случай, когда мы доказываем. А теперь мы хотим успокоиться и рассказать. Возможно, это кого-то окликнет, и они обернутся и послушают. Это то, что мне хочется рассказать. Просто я чувствую, у меня мурашки бегут. Євген Літвінкович. Будь
Євген Літвінкович на сцені шоу «Х-фактор». Женю, ти знаєш, ти змусив мене замислитись над тим, як важливо навчитися відпускати людей із чистим серцем, із вдячністю і ні про що не жалкуючи, адже тільки так ми відкриваємось на зустріч новому. І хто знає, можливо, саме зараз, саме цим виступом ти дав комусь із наших глядачів цінну пораду у складній життєвій ситуації. Принаймні, мені б дуже хотілося, щоб тебе почули сьогодні. Серега, я бачу, ти теж заглибився у роздуми. Поділися з нами. Оксан, ти знаєш, до сих пор саме ярке в нашому сьогоднішньому шоу – це твоє плаття. Ще не вечір. І так, судя по всьому, думаю, не тільки я, але і некоторі інші зрителі, телезрителі. Жека, ти знаєш, я з самого початку болію за тебе. И радуюсь твоим выступлением, радовался твоим выступлением. Каждый раз еще и потому, что четко понимал, что если ты победишь в этом шоу, победит белорусское оружие. То есть в этой победе будет часть и моей большой победы. Часть моего большого вклада просветительского. Ведь ни для кого секрет, что я тоже осуществляю какой-то просветительский вклад. Не только Сергей Васильевич, но и я тоже. Так вот, Жека. Вот то, что сейчас было, это из пушки по воробьям. Я тебе объясню сейчас, почему, и пусть Игорь Васильевич тоже слышит это и парирует, если может. Дело в том, что каждое это выступление я ожидал до сих пор как спектакль. Оно было спектакулярно. Я люблю очень слово «спектакулярно». Оно было похоже на спектакль, трехминутный спектакль. Взлеты и падения. Ты очень серьезно раскачивал энергетически историю. И я ждал, чем она закончится, чем она начнется, чем она закончится, в каком будешь ты образе. Тебе очень хорошо подходили и давались альтернативные песни. И вы каждый раз шли на большой риск с Игорем Васильевичем. А в этом эфире вы почему-то стали, ударили в кондовую сермяжную эстраду. Это скучно. Ты не раскрылся в этой песне. Она тебе не по голосу. Или ты не по песне, или песня тебе не по голосу. Но, в общем, тех эмоций, которые мне всегда дарил Евгений Литвинкович, я сегодня недополучил. Это очень плохо, Женя. Большой жирный минус. Дякую, зрозуміло. Іра, ти якої думки? Жень, все, что я сейчас скажу, от того, что я сейчас скажу, мое отношение к тебе как к артисту и как к вокалисту, и как к человеку, что тоже очень важно, не меняется никак. Наверное, даже мои слова больше будут адресованы твоему наставнику. Это ужасный выбор песни. Да не обидится Филипп Киркоров, я сейчас объясню. Если практически все песни Аллы Борисовны Пугачевой петь не рекомендуется, перепевать не рекомендуется, то некоторые песни Филиппа Киркорова тоже не рекомендуется перепевать, потому что не получается. Потому что не получается прочувствовать, не получается донести. Там ноты-то не такие страшные на самом деле. Там нет ничего мелодически сложного в этой песне. И с душевной стороны тоже все вроде бы понятно. То есть тебе, как никому, должна была эта песня подойти, должна была у тебя получиться. Ну вот, ну ничего. Восклицательный знак, к сожалению. Игорь Васильевич, ой, как вы могли выбрать тебе... такую? Так ты себе против... А почему не сейчас? Смотри, ты себе противоречишь. Потому давай что ты вначале давай сказала... послушаем еще Сергея Соседова. Она хочет сейчас. Женщина хочет сейчас. Ну, а можливо, ти почуєш щось інше. Пускай другая, зараз да. Сергій Соседов висловиться. Ви не приховували свого обурення минулого разу. Сподіваюсь, в ваших очах Женя сьогодні реабілітувався. Нет, Оксаночка, к сожалению. И он сегодня еще ниже, чем в прошлом туре. Уже, в принципе, все было сказано Серегой и Ириной. Только я не могу согласиться с Серегой, что это кондовая сермяжная эстрада. Наоборот, это высокая эстрадная лирика, как мелодическая, так и поэтическая. Дело здесь в том, что эта песня слишком эксклюзивна. Все знают, что песня посвящена Алле Пугачевой. Это история любви и разлуки, история отношений Филиппа и Аллы. И это так крепко спаяно в умах людей, это спаяно неразрывно. И сразу, понимаете, понятно, о ком идет речь. Женя пел ни о чем. У него не было такой истории, понимаете, и ему не веришь, он не герой-любовник, это не Филипп Киркоров, да, который отдавал бы, да, себя вот так. Это не его,
И он это прекрасно понимает. Я не понимаю, почему со мной не посоветовались в выборе вот этой песни. Потому что я бы никогда бы это не взял. Это ошибка продюсера, стопроцентная ошибка. Здесь даже нельзя оправдываться, здесь нет оправдания. Вот. Женя старался, и голос у него уже немножко, да, надсаженный. Он буквально выкрикивал вот эти вот верхние ноты, выкрикивал с трудом, как ребенок, да? Но песня не про твои отношения, Женечка. Мы ждем от себя игры, ты должен провоцировать. Остап Бендер, там что-то, игра. Я не жду вокала от Жени, мне не нужен его вокал, он актер. Вокалистов дякую. Здесь без него хватает. Актер, он должен дразнить нас, дразнить чем-то. Зрозуміло, ми вас почули. Дякую, Ігорю. Я... Да его никто не ругает, ругает Кондратюка. Друзі! Почему это? Друзі мої! Ігорі, я думаю, що слухайте, тобі немає чого казати. Давайте я вам скажу таку річ. Давайте я вам скажу річ, спектакулярні мої просвітителі. Любі друзі. Любі друзі, между а я вас не обзываю, спектакулярно, это Сережа сказал, просветитель, он же себя назвал. Смотрите, какая проблема с просветителями. Один каже, что это нонсенс, что это за песня фигня. Другий каже, ой, нет, это песня, это шедевр. Ця спочатку казала, что это не для тебя. А потом каже, песня мы плохо не говорили. А потом каже, это саме твоя песня. Ты же сказала, не твоя, а потом твоя. Ты себе потом послушаешь записи. Игорь, скажи, будь ласка, Женя, да тебе бояться, как черта, розумієш, Женя? И тому тут такая вот ерунда відбувається. Я не згоден з сусідовим, з тим, що ця пісня про якусь АБ і якусь ФК. Це абсолютно не про них пісня. Ця пісня, я знав, що написав Ніколаєв, але не знав, що, до речі, про них. Ця пісня про... Я не знав, не видумывай. Тогда что ты сделаешь в этом жюри? Я знал, что это песня Игоря Николаева. Вещей, элементарно. Слава Богу, я не все знаю про Пугачева. Это мое большое счастье. Дивіться, ця пісня, ці пісні є історія. Реально, немного жаль. І не немного жаль, каже чоловік. Мене ця пісня торкнула. Я повірив цю історію. Хто не повірив, той не аплодував. Але аплодували всі. От який парадокс, шановні члени жюри. Нельзя брати пісні з чужого плеча. Дякую, панове судді, ви вас почули. Це пісня з чужого плеча. Соседам, у нас є пісні з чужого плеча, щоб ти знав, родной мій, на третьому сезоні. Как я сегодня выгляжу, Игорь Васильевич? Женя, это было спектакулярно, спектакулярно. Никто Юля не кричат, все кричат Женя. Спасибо, Женя, Женя, мы тебя не ругали. А выглядит Женя сегодня дякую, лучше. Он, кажется, дякую, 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 панове судді. Шановні глядачі, аби вже сьогодні вам не довелося досадувати, що ви втратили Женю, я закликаю вас діяти якомога активніше. Є один напрочуд простий, але дуже дієвий рецепт. Телефонуйте 0900 102 005 або ж надсилайте смс-повідомлення з цифрою 05 на номер 7766. Але яким сильним не було ваше бажання, спершу дочекайтеся відкриття лінії для голосування. А станеться це після останнього сьогоднішнього учасника. Женю, хай там як, а я дякую тобі за промовистість і виразність, за карбуй цю мить. І коли тобі в житті стане сумно чи самотньо, просто дістань її за кутків своєї пам'яті. Щасти тобі сьогодні. Це був Євген Літвінкович! Я ж обіцяла, що цей вечір буде сповнений сюрпризів. Особисто я можу гарантувати вам ще одну фантастичну звістку. Не пропустіть нагоди побачити ваших улюбленців на власні очі. Можливо, все у твоєму місті. 12 і 13 січня о 19:00. Грандіозний початок туру третього сезону «Х-фактору» у Києві. Міжнародний центр культури і мистецтв, колишній Жовтневий палац. Детальна інформація на сайті show.stb.ua. Та нам і сьогодні ще випаде поринути у вир незабутніх емоцій. Тож, вмощуйтеся зручніше, зробіть собі чаю, адже це був тільки початок. А після короткої перерви ми дізнаємось, кому кинуть виклик хлопці із гурту «Диверсія». А Дмитро Сисоєв відверто розповість про найдорожчу для нього людину. Залишайтеся з нами, аби не прогавити найцікавішого.